16. Привіт, хлопці та дівчата. Це Толік. А це Антоха? Із сайту Ukrainian.com. Ось, тепер що у нас вже з'явились перші підписники і глядачі, ми хочемо розказати трошки про те, що ви взагалі тут дивитесь і чому це все відбувається. Власне, зараз піде річ більш детально про наш проєкт, чим він являється, чим він не являється. Ось, те, як ми це задумували, що ми тут катаємося автостопом, от ми поїдемо в великий автостоп, більше, ніж на місяць, ну і всім цікаво, правильно? Хочеться подивитися, як же ж вона там виглядає. То ми вирішили, окей, будемо знімати відео і викладати для вас. Тому, чим цей проєкт цікавий, це тим, що він буде показувати без особливих прикрас, ну і без особливої награності, прямо з життя, те, як це виглядає, як живуть українські студенти, як вони розважаються на кшталт нас. Крім того, хотілося б зразу сказати, чим Ukrainian.com не буде. Про це скаже він. Власне, наш проєкт не буде рекламою якихось хостелів. Це не буде реклама якихось туристичних операторів чи чогось іншого. Ми подорожуємо дикарем. Відповідно, буде багато жістяку, ребята. Ну, просто так, як воно є, так життя з усіми тими страхами, з усіми проблемами, котрими ми зустрічаємось. Час від часу величезна втома, час від часу просто розчарування в усьому. Але це те, з чим доводиться миритись і просто йти далі. Так, тому... ну і те, що коли через це проходиш, воно тебе прокачує, правильно? Для нас з Толіком це в якомусь розумінні теж такий челендж. Про те, як щось розказати, і щоб і тебе це перло, і щоб було цікаво в той же час. От, і ми собі надумали, що таке робитимемо, пообіцяли вам. І починаємо, власне, робити. Але досвіду так особливо нема. Ну, так трохи є, взагалі. Ну, нема. Ну, так як у всіх. Так. Ну, трохи є. Так. От, і тому що з деякими елементарними речами, типу там, як викласти відео на YouTube, ну, таке, коротше, можуть бути косяки. Так що не ображайтесь. Якщо ви можете зробити щось ліпше, то напишіть нам. Толік, Антон, ви тупите. Так, ми критику приймаємо, ми критику любимо, будемо то все враховувати і намагатись зробити краще. То коли у вас є ідеї, є побажання, ми готові їх чути. Так, пишіть нам, от ми може там вставимо навіть лінк чи щось таке. Імейли є, телефон є в Києві, ваще можна потелефонувати. То, ребят, давайте до зустрічі в дорозі або в наступному відео, хто знає, що буде раніше. Так, і ну поки що що, так готуємося, взагалі класно. Толік зараз їде на роботу, там щось звільняється, хоча не знаю, звільняється. Та ні, не звільняють поки. Розшарюємо спонсорство всяке. Так, вже є перший спонсор. Так. А я взагалі тут закінчив університет, тут хочу диплом забрати, його ще не зробив. Так що сказати більше ні. Так. Класного вам. Що будемо робити після подорожі, не знаю. Та будемо мега знаменитими чуваками. Так, прямо вообще. Ну все, ребят. Так, вибачте, пора, що знову задовго, ну. Да. Давай.